майор. Зарядки, дві на Моторолу, дві на... Ні, я зарядки. Мы потихоньку поднимаемся. От зараз ми виконуємо таку функцію прикордонників, стати такою, побудувати стіну, а іноді навпаки щось глибше викопати, і щоб росіяни відчували, це має стати якась реальна небезпечна вогняна завіса для них. От для того тут і розвідка, і аеророзвідка. Через цей маршрут, який ми спостерігали в свій час, було дуже велике переміщення колони, яка заходила і вела загарбницькі дії. Тобто, але є свої цікаві моменти, коли ти сидиш там, тиша така, хоча ворог буквально в тебе за кілометр від тебе, і ми навіть трошки з опаскою так сьогодні віднеслись до першого пострілу, який зробили по ворожій території по скупченню техніки противника. І думали, що зараз на нас там з лісу підуть всі, хто хоче, всі, хто не хоче, і взагалі. Ми тут знайшли укріплення, які розбудувала 92-га бригада в 2014 році, очікуючи російського нападу після подій на Донбасі. То тепер ми бачимо симетрію. Буквально по той же бік кордону, на такій же відстані будуються подібні укріплення росіянами, копаються величезні бліндажі, ескаваторна техніка. Я бачу людей, схожих на мобілізованих, тому що до них таке ставлення, уяви собі, ти фактично на кордоні, часом під обстрілами копаєш, приходить сержант, і за те, що ти там, не знаю, неровно окопчик викопав, просто ми не знаємо, до чого він придовбався, він заставляє їх присідати і віджиматися. От копають окопи, під'їжджає тігр, і звідти виходить старший і починає всіх нагинати, і вони там лопати ложать і починають віджиматися. Це було епічне кіно, зняте сусіднім підрозділом аеророзвідки. Тут уже методика ведення бойових дій залежить від великої кількості обставин, але бажано на певній лінії розмежування тримати відповідно до лінії, яка перед нами, певні бойові одиниці, які можуть давати ситуаційну обізнаність, взагалі тактично-оперативну ситуацію по лінії. Тобто на проміжках, мабуть, там 5-7 кілометрів, я вважаю, що повинен бути крутий пілот, пара пілотів, тому що ми завжди говоримо про розрахунок. Пара пілотів, яка зможе і хорошу провести детективну роботу, якісь логічні цепочки побудувати. Пара пілотів, яка зможе дати класну картинку для арти і скоригувати правильно вогонь. А також ця пара навіть в разі чого повинна взяти в руки там Джавелін чи Енлав і зупинити перший танк, який в колоні буде там сунути. Тобто це універсальні солдати, навики пілотування, аеророзвідки повинні бути, як і навики і здатності надання першої допомоги, руху, переміщенню в зоні бойових дій, вогневій підготовці. Тобто наші всі бійці повинні стати такими універсальними солдатами, я вважаю. Ставик забираем. Тут є полонений, один, який свідомо перейшов територію, бо тут потрапити в полон, в принципі, можна свідомо, або якщо тебе забрала якась група розвідки. І він каже, що всі бояться, що буде наступ на Білград, на Вороніж і далі. Тобто оце відчувається деморалізація і страх. Це дуже добре, коли ми змогли за вересень місяць заронити такий страх у противника.
Ми це відчуваємо, і це приємно спостерігати